Святих апостолів Петра і Павла церква називає первоверховними. Цим почесним найменуванням вони відзначені, бо особливо трудилися, поширюючи Христове вчення серед язичницьких народів і показали найвищі зразки відданості і любові до Ісуса. Петро – простий рибалка, покликаний Ісусом бути апостолом, отримав призначення стати засновником церкви Христа. Своєму послідовнику Ісус заповів ключі від Царства Небесного. Апостол Петро, як ми знаємо, Ісус Христос передав йому повну владу над церквою, тому він заповів йому пасти вівці, як він каже в тому письмі: «Якщо любиш ти мене, то паси мої вівці». І апостол Петро є намісником Христа тут на землі, апостол Петро, і тому він якби голова, видимий голова тут на землі церкви Христової. Павло народився в сім'ї знатних батьків і спочатку був прихильником фарисеїв. Та одного разу його осліпило незвичне світло і почув він голос Христа, який показав йому шлях до істини. Після цього Павло прийняв хрещення. Він був навернувся по дорозі до Дамаска, Христос його явився йому. І він вважається одним з найбільших, який працював як місіонер. На розвиток церкви, саме його великі місії в Європу і по Азії збудувало багато церков. Церква, вшановуючи апостолів Петра і Павла, прославляє Петрову твердість і Павлів розум та вбачає у них образ навернення грішників. В апостолі Петрі – образ того, хто відвернувся від Господа і покаявся. В апостолі Павлі – образ того, хто спочатку противився проповіді Господній, а потім увірував. День Петра і Павла співпадає у часі з початком жнив. Святкують цей день і рибалки. Свято Петра і Павла закінчує піст, який в народі називають Петрівкою. Та вже 14 серпня почнеться наступний піст – Успенський або Спасівка, що триватиме до 28 серпня. Свята – Успіння Пресвятої Богородиці.